Десятки активістів з десятками вимог. Свободівці та члени молодіжної організації «Сокіл» не лише з нашої області, а й з Тернопільщини, Вінниччини та Івано-Франківщини підтримують депутата облради Віктора Бурлика, який минулого тижня зніс турнікет в обласному будинку рад. Тепер обранцю-свободівцю світить строк – до 5 років обмеження або до 4 років позбавлення волі. Воїни світла, воїни добра, вірна варта літа. Ми приїхали підтримати побратима з Хмельницького озера. Ми вимагаємо, щоб припинили політичні переслідування, закрили кримінальне провадження. Поки депутати облради у кріслах, під стінами дійство. Центральний персонаж – опудало, гібрид свині та людини, яке має символічний зміст. Ось брат, який є спинею, власне, його зобразили. Це от той чиновник, який зажрався, якого потрібно час від часу люструвати. Сьогодні на Хмельницькому майдані і селяни з Пасічної Старосинявського району. Кажуть, на місцеве держпідприємство наклали око можновладці. Постійно насилають контролерів та змусили директора написати заяву про звільнення. Йдуть дуже рейдерські захвати і приїжджають, які хочуть взяти лакомий кусок цієї землі, 3000 гектарів землі. Наше село хочуть прибрати до рук. Ну, це він десь з Вінницької області сам чи звідки, не знаю. Він хоче наші поля сою обсіяти. А за людей їм байдуже. Зовсім поруч інші політсили 5-10 та Народний рух. Виступають за зменшення кількості нардепів, послаблення тиску на бізнес, продовження мораторію на продаж земель сільгосппризначення, перегляд тарифів на енергоносії та збільшення пенсій. Зарплату піднесла, пенсію не піднесли і впустила тих людей взагалі за межу бідності. А ще за скасування формування госпітальних округів, оскільки вважають це перепоною для доступу населення до якісних медпослуг. Свої вимоги активісти озвучили і у сесійній залі та наполягли, щоб ці питання внесли у порядок денний сесії. Але у вас ще є одна функція. Функція відкрито показувати ситуацію, яка є на місцях, в регіонах, владі. Тому що те, коли приїжджає президент, прем'єр, ритуальні всякі якісь дії роблять, стають на коліна перед якимось пам'ятником, цілуються в засос і уїжджають звідси, це не робота. Зрештою, продовження мораторію, вимогу про зменшення тиску на бізнес, збільшення мінімальної пенсії, підтримку держпідприємства у Пасічній депутати обласної ради підтримують. Питання про госпітальні округи переносять на іншу сесію. А от ситуацію із Віктором Бурликом розглянуть сьогодні, але в іншій редакції. Світлана Русіна, Дарина Денисенко, Анна Михайловська, Володимир Саприкін, Сергій Захаров, Юрій Чорний для інформаційного випуску.